4 квітня в місті Івано-Франківську буде відбуватися толока, загальноміська толока. Нам вже розроблено комплекс заходів, визначено території, які будуть прибиратися, найбільш проблемні ми взяли місця. І зараз ми будемо вже формувати безпосередньо, хто буде закріплений за певними територіями. Ми зверталися через засоби масової інформації до мешканців нашого міста, до всіх суб'єктів господарської діяльності, керівників бюджетних установ та організацій, для того, щоб вони взяли активну участь у нас. Газди собі зараз почали робити також таку весняну толоку в себе на подвір'ях. І вони що роблять? Вони беруть і ці всі, те, що вони там позмітали, поприбирали, і все складають на тротуари. Тому що і комунальне підприємство «Древо» наше повинно забирати. Насправді це трішки не так. І можна спокійно підійти до цього газди і його оштрафувати, притягнути до адміністративної відповідальності за те, що він не утримує в належному стані той тротуар, який знаходиться біля його приватної території. Тому що тротуар і ще й прилодкова зона.